Ольга Подвернюк замішує тісто для хліба. О, і муки треба трошки. Господині 82 роки. Від початку повномасштабної війни, говорить, спекла понад 90 буханців хліба для наших захисників. На армію напечу хліба. Я хочу, мені шкода тих дітей, шкода всіх. Чуть-чуть цукру для присмаку і солі. І так і в мене хліб виходить. Будемо зараз палити в печі, будемо носити на лопату і виробляти. На 12 буханців хліба, говорить, йде орієнтовно відро борошна. В хатах не люблю прибирати, а в хліб люблю пекти і в городі цюкати. Ото моє хобі. Нині у її господарстві понад 20 курей та пес. Поки тісто росте, бабуся показує город. Хай молотять, хай буде нам хлібчик всім. Гляньте, яка пшеничка файна. Ото моє все, це моє життя. Отакі маю помідорчики, такі все. Отака господиня. Саме в цій старенькій хатині, ділиться спогадами Ольга Феодосіївна, спекла свій перший хліб. Сюди, каже, прийшла у новістки, коли їй було 17 років. Виробила хліб, саджаю той хліб. Знаєте, все добре було. Тільки не знала, що тракоміна підсунути, як вже всадити. Ну, він не запікся, трохи порепався. З того часу, розповідає господиня, і пече хліб. Ще досі випікає коровині на весілля і майже 20 років щотижня пече по 30 проскурок у церкву. Кісто вже готове є, файне кісточко, файне, буде хлібчик хороший. Я то завжди, як великі булки печу на черені, то тако до 2 годин. Місила, 1,5 години пущі, підкапає. Але нічого, то хлібчик. О, та мука добра є, лимона відірвати, пшенична, найлучша мука. Живе Ольга Феодосіївна сама. Говорить, чоловік був гарним господарем, помер 20 років тому. Здорово, нема кому рубати, нема господаря, але якось палю. О, будем палити. Ще пару полін підкину, щоб добре нагоріло, щоб добре піч розпалилася. О. У шлюбі народила 2 синів. Одного з них 10 років тому не стало, розповідає бабуся. Я своєму сину в Афганістан не могла рубля послати. А цим хлопцям, щоб не були голодні, я що маю, поділюся. Гинуть молоді. То я не можу того перенести. Але вирівнявся, добре, що вирівнявся. Поки печеться хліб, Ольга Феодосіївна показує фотокартки. Мені було 16 років там, чи 15, може, не пам'ятаю навіть. Пам'ятає голод та життя в окупації німців. Чуючи про звірства росіян, пригадує випадок зі свого повоєнного дитинства. Ми діти самі в хаті, нікого немає. І прийшов до нас якийсь воєнний. Собака бреше такий чорний, він взяв собаку, застрелив. А ми що в хаті? Кричимо на небеса чути. А й прийшов, окно побив, і забрався, і пішов. У бабусі Ольги 5 онуків та 7 правнуків. В її родині, каже, є зять військовий. Щодня молиться і за нього, і за всіх українських воїнів. Ще лучшого напечу на перемогу. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. З Богом.